Варварському суді розглянули клопотання від сім'ї, яка не хоче встановлювати пам'ятник, передбачений проєктом пантеону героїв. Дві гімназії Васильковецької громади використовують твердопаливні котли та економлять до 25%. Ми були величною державою і мусимо далі тримати цей бренд. Боєць Сергій Петровський розповів свою історію Суспільному. У Збаразькому районному суді розглядають клопотання про арешт частини земельної ділянки на пантеоні героїв Миколинецького кладовища, де похований Віталій Стадник. Про це клопотав прокурор Тарас Турчин. В ході судового розслідування призначено земельну технічну експертизу, підтвердження чого є постанова, яка також вручена була клопотання. Наразі вказана експертиза перебуває на виконанні, тобто висновка немає. Враховуючи вище викладене, прошу суд заповнити вказане клопотання, накласти арешт і забороною на право користування та право розпорядження частини земельної ділянки, де походований Стадник Віталій Олегович, та гранітні плити над могильною спорудою, тільки 208 штук, які демонтовані з місця поховання Стадника Віталія Олеговича. Представниця Тернопільської міської ради в суді Ольга Мелих про демонтаж плит та арешт частини земельної ділянки каже. Родина Стадників була повідомлена, виявлена і чітко було зазначено, що дані споруди, які були самовільно встановлені, повинні бути демонтовані до 23 числа. Якщо вони не здійснять самовільний демонтаж, дані дії будуть здійснюватися СКП «Ритуальний послуг». Оскільки людина Стадник проігнорувала дане клопотання СКП, здійснювали демонтаж, про що було повідомлено. Ритуальні надмогильні плити зберігаються на території СКП, про що було також повідомлено родину Стадників. Там, де похований Віталій Стадник, це є місце поховання. Тобто на місце поховання неможливо накладати арешт. Суддя Галина Щербата зачитала ухвалу. Постановив питання прокурора задовольняти накласти арешт на час проведення експертних досліджень на частину земельної ділянки, де похований Стадник Віталій Олегович. Ухвала може бути оскаржена до Тернопільського апеляційного суду Тернопільської області протягом 5 днів з дня її правового постановлення. Далі суддя пояснила, що означає це рішення. Арешт накладений на час проведення експертизи тільки на місце поховання Стадника Віталія. Інші місця поховання, інші земельні ділянки, арешт не накладений і там можуть продовжувати зараз комунальне підприємство необхідні роботи. Нагадаю, сім'я Стадників не погодилася встановлювати передбачений проєктом пантеону героїв пам'ятник. Про це раніше Суспільному повідомляла мати загиблого бійця Марія Стадник. 18 жовтня на могилі Віталія Стадника встановили гранітні плити, розповів Суспільному начальник спеціалізованого комунального підприємства міської ради «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький. За його словами, плити були встановлені без погодження з ним. 24 жовтня гранітні плити із могили Віталія Стадника демонтували, розповів Сергій Тлумацький. Каже, він надсилав родині Стадників лист вимогу, щоб вони демонтували надмогильну споруду. Вони цього не зробили, сказав Сергій Тлумацький. Зазначу, у серпні розпочали роботи на місці для поховань військових пантеон героїв у Тернополі. Пантеон облаштовують на 80 сотих землі на Миколинецькому кладовищі. На це із міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень, розповів Сергій Тлумацький. Тарас Бурак, Суспільне новини. Тернопільщина. Ігор Шовдра 22 роки працює кочегаром у Старонижбірківській гімназії. Каже, до цього школу опалювали газом, а тепер брикетами зі соломи. Ці насоси переганяють воду від котла, коли вода нагрівається, а насоси гонять воду гарячу на школу і на сад. Директорка гімназії Ірина Вандзя каже, встановили твердопаливні котли у 2016 році. Так опалюють гімназію та садок площею 1800 квадратних метрів. Зараз використовують один твердопаливний котел на 500 кВт. Економимо на погодних умовах, якщо дуже холодно, то ми використовуємо більше брикетів. Школа наша не отеплена, але зберігає температуру. Під кожним вікном, в кожному класі є встановлена батарея. За словами директорки, у гімназії навчається 57 дітей.
Учні та вчителі, з якими ми поспілкувалися, про те, чи тепло в школі, кажуть. Ми знали, що ми кожного дня йдемо до школи, бо школа буде забезпечена теплом. Голова Васильковецької громади Андрій Гайдаш каже, для гімназії брикети закупляють у місцевого аграрія. Так, за тонну соломенних брикетів платять 4,5 тисячі гривень. За його словами, так забезпечують навчання дітей взимку та економлять на опаленні. За минулий опалювальний сезон, каже, зекономили приблизно 20 тисяч гривень. Опалюють соломенними брикетами і у Чабарівській гімназії. Тут в одному приміщенні гімназія та дитячий садок. Директорка гімназії Людмила Гадюк каже, опалюють будівлю площею 2000 квадратних метрів, двома твердопаленими котлами на 100 кВт. За її словами, досі зберігають і два газових котли. Чи буде газ? Чи не буде газу, чи він буде, в яку він ціну буде коштувати, для нас це не важливо, бо ми маємо паливо. Якщо не брикети, ми можемо і дровами допалювати. Тут навчається 71 дитина. В школі комфортна температура для знаходження тут, тому просто одягатися, звісно, не в літню одежу. Голова громади Андрій Гайдаш каже, до встановлення твердопалених котлів гімназія використовувала 10 тисяч кубометрів газу в місяць. За його словами, за минулий рік зекономили приблизно 25 тисяч гривень. Якщо беручи старий нижбирок, це орієнтовно 16-20% економії, то а по Чабарівецькій гімназії це виходить 20-25%. У Васильковецькій громаді є 8 шкіл. За словами голови громади, планують усі школи перевести на твердопаливні котли. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев каже, ціна на газ для шкіл вища, ніж для населення. Зараз середня ціна з 1 жовтня нинішнього року становить 18,53 гривень за кубометр. Насправді ціна разом з тарифом складатиме вище, аніж 10 гривень для домогосподарства, вище, аніж 20 гривень для інших споживачів. Встановлення автономного теплозабезпечення, використання місцевих джерел енергії, тому що в будь-якому разі це зменшить залежність від енергетичних монополістів, дозволить отримувати паливо та енергію за цією ціною, яка відповідає собівартості відповідних ресурсів. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин про економію на опаленні твердопаленими котлами каже. Може статися так, що газу буде багато, споживати його будуть мало. Потреба буде в ньому невелика і, відповідно, ринкова його вартість зменшується. І тоді може настати момент такий, що, що доцільно просто використовувати газ. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Зенітно-кулеметний батальйон, який зараз формують на Тернопільщині, отримав 22 пікапи від волонтерів. Батальйон буде виконувати завдання в межах області, повідомив начальник обласного центру комплектування Микола Бойко. Він розповів, як будуть використовувати автомобілі. Прикриття області, як сказав Володимир Любимирович, від шахедів, від ракет. Техніка специфічна, яка дає можливість хлопцям своєчасно, якісно виконувати завдання. Терміни визначені, не буду їх оголошувати, але проводиться формування цього підрозділу. Найкоротший термін, він буде сформований. Аби укомплектувати новий батальйон, обласна військова адміністрація звернулася по допомогу до підприємців області й волонтерів, зокрема благодійного фонду «Брат за брата», повідомив начальник ОВА Володимир Труш. Ці транспортні засоби були закуплені за допомогою коштів волонтерів, відповідно, за допомогою проведеного аукціону, також соціально-активного бізнесу області. Ми не організовували збору коштів, ми організовували збір транспортних засобів, відповідно, і всього обладнання, яке має бути. Сергій Петровський з позивним «Гюнтер», військовослужбовець 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Він є членом Всеукраїнської молодіжної організації «Сокіл». Каже, до повномасштабної війни готувалися, проводили вишколи та тренінги з тактичної медицини. Було в нас вечором зібрання 24-го, і ми вирішили, що поїдемо на Київ, бо був варіант лишитися в Тернополі, піти в тероборону. Спершу, каже, потрапив у батальйон «Карпатська Січ». Перший бойовий виїзд був в Вірпінь на Київщині. До нас підійшли сусіди. Там в сусідньому будинку, де ми зупинились, вони плакали, раділи нам, ми їм хліба дали, вони казали, що хліба не їли цілий місяць, і нас це дуже вразило. Сергій брав участь у бойових діях на Харківському напрямку.
Зараз він воює у складі 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Сергій – артилерист 2-го батальйону імені Тараса Бабанича. Воює на Луганському напрямку. Дуже зараз втомилися солдати, особливо ті, що з перших днів війни, і ті, що на контракті були до війни. Загалом бойовий дух піднятий насправді, бо тому що ми не такі, як вони, ми воюємо за визволення країни. Під час зйомок сюжету Сергій перебував у відпустці. Парк мені нагадує про моїх прадідів, які теж в час Різдва попали на фронт, можна сказати, в більшості примусом. Їх ніхто не питав, хочуть вони чи ні, їх забрали. Ось один мій прадід пішов в Червону армію в 41-му, але він звідси по чутках дезертирував, пішов в УПА. Мій прадід Василь, теж який був на фронті, він був мобілізований в 43-му році. Він був танкістом, от брав участь в боях на такому танку. Зразком для наслідування є його прапрадід Григорій, розповідає військовий. Він був в складі легіону українських січових стрільців, брав участь в Першій світовій війні, причому потім він брав участь в листопадовому чині 1 листопада. І так по іронії долі, що він був поранений біля дому недалеко. Він для мене був великим прикладом. З ним ми фактично продовжуємо одну і ту саму справу. І ворог не змінився, як і він 100 років тому назад бив ворога, так і я зараз те саме ж роблю. Сергій каже, після перемоги планує продовжувати навчання, відкрити власну фотостудію та розвивати хобі. Хотів би я свій спортивний клуб відкрити стрілецький і позбирати оце ветеранів. Ну, з одного боку, воно це навіть більше для них як розрядка, типу таке психологічне розвантаження, щоб їм якось теж допомагати. Також хлопець мріє одружитися, а нещодавно освідчився своїй дівчині. Вона мені дуже допомагає і дуже мене підтримує, не чекає, переживає за мене, але вона розуміє. Військовий каже, усі сили зараз потрібно спрямувати для української перемоги. Як показує історія, ми були дуже величною державою і ми мусимо далі тримати цей бренд. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль. На заняття до сольової кімнати заходять діти тернопільського дитсадка з вадами слуху та мови. У цій кімнаті вони виконують логопедичні вправи та відпочивають. Логопединя Ірина Чумаченко показує вправу. Давайте робимо артикуляційну гімнастику. Язичок чашечкою, ручки приготували. Ірина Чумаченко каже, групові заняття для дітей відбуваються 2 рази на тиждень. У кімнаті перебувають групи дітей до 6 осіб, каже логопединя. За її словами, у соляній кімнаті підтримують температуру 18-19 градусів. Дітям дуже подобається, тому що це не традиційно, як за партою в групі. Ну і, звичайно, бачите, тут можна і пописати на пісочку, і музика, і така розслабляюча атмосфера. Директорка дитячого садка для дітей з вадами слуху та мови Надія Безкоровайна каже, ідею такої сольової кімнати взяли із Закарпаття. Ми ще до початку війни думали над цим питанням, щоб і в нас таке зробити, бо в нас 194 дітей, 108 дітей особливих. Надія Безкоровайна каже, дітям з аутизмом легше перебувати повітряні тривоги у соляній кімнаті. Під час відпочинку в кімнату надходить повітря і сіллю. Це роблять дозовано до 15 хвилин, каже Надія Безкоровайна. Як перебування у соляних кімнатах впливає на стан дітей, розповіла психологиня Тетяна Білінська. Дітки завжди дуже люблять попадати в якусь печеру. І печерки в нас завжди десь дітей асоціюються із певними халабутками. Халабутка завжди асоціюється із лоном мами, із животиком. Лікарка-методистка Галина Зот каже, соляні кімнати допомагають зміцнити імунітет та заспокоїти нервову систему. Якщо це діти, ну хвилин 20-30 можна перебувати. Якщо взяти малих діток, то рекомендується таких діток лікувати в соляних кімнатах, ну, хоча б після року життя. От, а деякі педіатри рекомендують із 3 років. На облаштування соляної кімнати із міського бюджету виділили 380 тисяч гривень, каже директорка дитсадка Надія Безкоровайна. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.